Кінематограф є невід'ємною частиною сучасного життя. Людям подобається дивитися фільми, а потім обговорювати їх. Одним із способів вираження своєї думки щодо фільму є написання відгуку про нього. При написанні відгуку про фільм слід дотримуватись чіткої структури. Перш за все, необхідно написати вступ, тобто виразити загальне своє враження, написати назву фільму, вказати його жанр. Вказати ім'я режисера, головних акторів та рік виходу фільму. Після цього необхідно коротко передати зміст фільму, де і коли відбувається дія, головні герої, а також вказати, який твій улюблений момент або подія у цьому фільмі. Після цього особливу увагу необхідно віддати грі акторів. Опиши, як вони передають життя персонажів, наскільки вони реальні та правдоподібні. Після цього не забудь написати про спецефекти. Вкажи, наскільки тебе вразила комп'ютерна графіка і чи взагалі вона присутня у цій кінороботі. Опиши світло та костюми, зверни особливу увагу на музику та саундтрек до цього фільму. В кінці свого відгуку напиши висновок: чи порекомендував би ти фільм подивитися це іншим, чому так або чому ні.